такое. Слава Україні! Dear friends, we're here to show that ordinary Lithuanian people of all generations, young and old, feel for you, care for the future of your country. Дорогі друзі, ми тут задля того, щоб показати вам, що прості литовські люди різних поколінь, молоді, старі. Якщо ви дивитесь на нашому сайті нашу трансляцію, тобто на сайті «Спільне бачення» або на будь-якому іншому ресурсі, але хочете теж бути стати дописувачем в чаті, тоді заходите на наш сайт. Я вже сьогодні за день настільки наговорився, що заїкатися починаю. Заходите на наш сайт спільно.tv. Там в тому вікенечку, де йде трансляція, знизу є посилання на Ustream. Заходите на Ustream, там є і відео, і чат. Які ще є запитання, побажання, буду радий вам відповісти. Ми віримо у сильну, процвітаючу, демократичну Україну. A grand country that is guided by the power of people and not by the power of czar or dictator. Велика країна, яка керується владою людей. І не владою царя чи владою диктатора. We strongly support legitimate demand of Ukrainian people to hold new elections immediately. Ми особливо підтримуємо легітимну вимогу українців призначити нові вибори. At this historic crossroad, the new elections is the best way for Ukrainian people to choose to be governed by politicians who do secret business with Kremlin. Але ми думали змінити місце трансляції, але вирішили поки що цього не робити. Тому ми збиралися переналаштовувати, вірніше переносити, а потім переналаштовувати обладнання, але потім повернулися на те місце, яке були. Які мають таємничі справи з Кремлем, чи політики, які обирають прозору європейську... Три свобода, три. Зараз я перевірю картку Приватбанку, до речі, тут не всі цифри. І ми переконані, що вибір повинен бути зроблений вами. Ukraine belongs to the family of Europe. We, Lithuanians, are free to travel, study, and work in Europe. And there is no reason on this earth why Ukrainians should not be the same free people. Ми, литовці, можемо вільно пересуватися Європою, і ми не бачимо жодної причини, чому українці не можуть робити того самого. Слава Україні! Шановні друзі, котра там година? А Ірина далеко втекла? Так, де там наші співаки? Ну нічого, литовці теж гарно співають державний гімн України. Ну що ж, тоді давайте, ой, де біжить Руслана? Ну звичайно, як же це вона, чуть не запізнилася. Отже, шановні друзі, разом з нашими побратимами, з Литвою. О, Олексій Мощанов з'явився. Русланочка з'явилась. Всі є. І вся велика українська громада тут. Сьогодні, перед великим завтрашнім, мільйонним віччям, яке ми 100% впевнені буде, ми гордо співаємо державний гімн України! У нас є традиція, що ми запалюємо ліхтарики, як свідчення того, що я є на Майдані. Це і мій голос. Я стою тут. Серце України є Майдан. В нашому серці має бути зараз єдність. І як ніколи, співаючи гімн України, ми відчуваємо силу і правоту. Правда за нами. Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться воля. Звінуть на порученьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття,
у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького. Україна! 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 Найбільша сила – це ці ліхтарики. Всі пишуть зі всього світу, каже, як ви запалюєте на Майдані ліхтарики, ми так само їх запалюємо. Уявіть, яка сила енергії Майдану, що по всьому світу люди, коли ми виконуємо гімн України, запалюють з нами ліхтарики, вчать слова нашого українського гімну і співають разом з нами, іноземці. Я дуже їм за це дякую. Дякуємо! Сила Майдану в нашому голосі, енергійніше! Дякуємо! Шановні друзі, у нас є ще одна традиція, вона нам всі ці дні допомагала, очевидно, оскільки вранці в 8 годин ранку, коли ми розпочинаємо наші рішучі дії, у нас відбувається молитва на день, у нас є ця молитва і на ніч, щоб нас ніякі зайди тут-сюди не прийшли і не провокували нас. І взагалі, щоб тут була тільки панувала добро і любов, яка і панує весь цей час, і мир. Ми маємо бути пильними, але ми маємо це діяти разом з благословінням Божим. Тому зараз у нас є наше духовенство, наша українська церква, за допомогою яких ми проведемо цю спільну нашу молитву. Героям слава! Дякуємо! Дякуємо ще раз нашим друзям, литовцям. Ви бачите, що сцена витримала наших побратимів. Ми їх запрошуємо сюди вниз. Так, зараз до нас підійшла Богдана Бабич, вона хоче зробити заяву. Я тобі скажу. І одразу, щоб вам було тепліше, бачу вже сніжок такий, Ліна. Красивий такий, гарний такий, нічний, зимовий, грудневий сніжок.
падає. Я думаю, що під цей сніжок гарно слухати і цікавих пісень. Тут вже вкотру... Доброго вечора. Для мене і для вас є термінове повідомлення. Справа в тому, що кілька хвилин тому сюди прийшли громадські активісти, студенти і Руслана, і заявили про те, що вони не хочуть бути масовкою політиків, вони хочуть створити свій колегіальний орган, який буде на рівних представляти інтереси громадськості і студентства між опозицією і владою. Саме ці студенти і громадські активісти сказали, що вони сильні приймати рішення, що вони хочуть створити легітимний орган, який представлятиме всі студентські організації та громадські організації, які представлені тут на Майдані. Тобто, у нас буде тоді тепер три сили. Буде влада, буде опозиція і буде громадський сектор. Я хочу привітати тих студентів і громадських активістів, які зважились на це, тому що цього рішення вже чекають кілька тижнів. Громадські активісти і студенти, вони хочуть, щоб була певне об'єднання цих сил, щоб була своя рада, колегіальний орган, назвати як завгодно, нема ще назви. Вони хочуть працювати разом, вони хочуть бути рівними між опозицією і владою, вони хочуть давати свої рішення. Справа в тому, що найкреативніший, найдинамічніший Майдан – це саме тут під стелою. Саме тут збирається молодь, яка може потім, якщо захоче, вони є деякі хочуть, які ні, йти далі у політику і буде тими новими обличчями, з новими ідеями, які потім будуть представляти в парламенті наш народ. Тому я хочу привітати цих студентів і громадських активістів. У нас сьогодні буде дуже цікавий ефір, тому що ми будемо багатьох студентів і громадських активістів запрошувати сюди і питати, що тут відбувається, чому вони це роблять і що буде далі. Дякую. До речі, якщо у вас є якісь теплі речі або спеціальні засоби для зігрівання рук та ніг, будь ласка, несіть сюди, тому що ми тут будемо стояти до ранку зі студентами, і студенти будуть стояти, вони тут замерзли, тому що так розумію, що це рішення було спонтанне, і Руслана спровокувала дещо цей процес. Але люди дуже вдячні, тому що насправді не вистачало такого каталізатора, який би ці всі групи збив докупи. Тепер ці групи формуються навколо одного ядра, біля стели, там, де все починалося, там все і продовжується. Будемо дуже вдячні за якісь теплі речі, тому що реально тут холодно дуже. Дякую. Я скажу, я так же, як є батько здесь на Майдані 21 числа. Ще раз повідомляю, для тих, хто дивиться нас на інших ресурсах, зараз нас ретранслюють дуже багато ресурсів, але хочете приєднатися до нашого чату, заходьте на сторінку «Спільне бачення», там внизу є посилання на Ustream. Переходите по цьому посиланню і ви потрапляєте в чат. Біля чату також є картинка, звичайно. Я, може бути, навіть не дуже за те, щоб зараз нам відкрили європейську границю безвізовий режим, тому що боюсь, що багато з нас уїдуть і голосувати в 2015-му, буде нікому. Але дуже важливо, щоб ми залишилися тут, у себе на родині, і жили під цим замечательним небом, навіть коли йде сніг. В небесах парит одинокая птица, высоко и далеко от земли. Там заветным мечтам Тетяна, просто крыть разбратья и лететь. Тетяна, please don't worry, like it's, you know, it's a kind of a chaotic process what is happening now, and like it's more about civil society becoming an actor and not about division. Повторюю ще раз, всі реквізити для перерахування коштів у нас на сайті. Всі, нікому не перераховуйте гроші, якщо з'являються будь-які реквізити в чаті. Це все люди, які не чисті на руку. На середину пути небеса для всіх. І щоб стати ближе к звездам, просто крилья розправь. И лети. Ночь, туман, где обрыв, где берег, в пустоте
бесконечно темно. Разбиваются те, кто в свои крылья не верит. Им любая дорога на дно. Перед взмахом крыла напрягаются нервы. Как непросто шагнуть через край. Нелегко в бездну сделать взмах самый первый. Просто крылья расправь и летай. Посмотри наверх. Летать нам никогда не поздно. За горизонт, на середину пути. Юрас из Минска. Знаете, здесь на Майдане такая энергетика, что в мороз и даже не холодно, не ощущается. Звезды, просто крылья расправить. Просто так никогда ничего не случится. Путь не близкий, наверх в облака. Преодолевая свой страх, узнаешь, что там творится. Також до нас приєднується Яник, надаю йому слово. Просто добрий вечір, багато трендіти не буду. Вітаю вас всіх і бажаю гарно підтримати всіх нас і бачити, як живе Майдан. На середині пути, і коли прийде твоєго польоту время. Просто крылья расправь и лети. В небесах парит одинокая птица. Высоко и далеко от земли. Нас гріє любов, нас гріє усмішка, тому в морози ми будемо стояти. І плюс нас добрі люди вже дрова принесли. Просто крылья расправь и лети. Дякую за вашу любов, Валентин. Сразу хочу предупредить пессимистов, эта песня не про Берку, 100%. Вот я хотел бы больше. А есть трансляция, записи с трансляции? Снегу добили? Варто послухати дуже гарну музику і насолодитися нею. Музиканти завжди приносять мир і радість людям. А також тепло, бо всі можуть потанцювати гарно. Проходять дні. Я считаю їх по пачкам сигарет. Проснись, усни. Сьогодні зранку, як брав інтерв'ю, то була одна жінка з сином 11-річним. І питаю сина, а чому ти тут? Він так не міг сказати, але питаю, а що тобі найбільше сподобалось? Він відповідає, радість на Майдані. І бажаю вам вичерпати ту радість для себе. І зустрічає утро новий чоловік. Кожен раз по-разному. І всю життя по-новому. Зараз у нас для дружнього братського народу передаємо привіт, а також представник Білорусі хоче передати привіт своїм однодумцям. Всі білети продані на чужі праздники. Ну що, вітаю усіх братів білорусів, які зараз є перед екранами і дивляться на нас усіх. Дуже приємно, що шмат білорусів тут. На жаль, не бачимо сюди стягу, але ж у тим боку стяга, напевно, штук 15 докладно є. Білоруси добралися ті, кого затримали на автобусі, так само побачив хлопців. Слава Богу, хлопці автоспином добралися сюди. Зараз вони пішли відпочивати, тому що вельми стомилися, вони тут 7 раниці. Дякую усім, хто зараз підтримує нашу Україну. Ті, хто підтримує Україну у їхніх позиціях і дивиться ось цього ось телебачення, тому що діля йому може довідатися, що відбувається у Україні, яка ситуація, справді, що тут не стоять ніхто ні за гроші. Дякуючи Богу, тут розбираються з різних країн люди, тут прапоров, напевно, країн 20 я бачив різних. Там є з літовців ціла делегація,
білорусів, українців. Тут треба додати і москалей, які саме би приємно порозмовляти. Ось, задаю усім, хто ще є можливість добиратися сюди, завтра прийти, підтримати Україну у їхній позиції. Завтра буде марш мільйонів, тому є можливість на межі пройти, вірно, просто ніхто з собою не чіпляється. Ось, тому з усіх запрошую сюди, на Майдан. Живе Білорусь, слава Україні! Значит, дорогие наши зрители и слушатели, вот наш друг из Беларуси присоединился, он нас смотрел, слушал и не выдержал, присоединился. Шесть дней тримался, и слава наши. Держался 6 дней, но все-таки приехал, так что вот присоединяйтесь к нам тоже, мы будем очень так, рады. Получается, будем рады вас всех. На украинский. Дуже-дуже дякуем, белорусы, приезжайте також, насправді, це є радість. Бачите, яка радість тут, і мир, і любов, і які гарні дівчата до вас вийдуть. Так, вітаю всіх. Тапочки і в пошлоє, білий день рабуднями. По ночам ждем сказки ми, все білети скуплені на чужие праздники. Чтобы не задерживать дискотеку. Что, нам холодно, а гитара там 3 раза холоднее. У меня есть. Знаете, я же простой водитель. Собственно, всю жизнь собираюсь с ним работать. Мне ничего другого не надо. Я не хочу в политику, не хочу в сельраду, не хочу в Минтранс. Мне нравится рулить, блядь, по сторонам и режиссировать свою жизнь туда, куда повернешь руль. Обратил внимание, что в окнах наших автомобилей висячи красивая страна. Тарас Бойко, 35. Відповідаю на ваше запитання, що буде відбуватися в неділю. В неділю також буде, скажімо так, антиєвропейський Майдан. Існує думка, що десь приблизно о 9-й вечорі антиєвропейський Майдан буде приєднуватися до європейського, і саме в цей момент можливі якісь провокації і потім введення надзвичайного стану. Дай Бог, щоб це було неправда. І непонятні почки, які вважають наші задні. Давайте зберемося вместе і зробимо так, щоб те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, давало тільки позитив, тільки мажор. Чтобы слово «мажор» у нас не ассоциировалось с мальчишками, папы которых сейчас сидят высоко, и они никогда ни в чем не виноваты. Чтобы вы знали, что «мажор» — это позитив. И позитив — это не вы, а мы. А мы — это здорово. Про Украину в «мажоре». Атеус-87, чекаємо на інформацію. Что может лучше быть моей страны? Поля, леса, закаты и рассветы, дом солнца у границы царства тьмы, и на вопросы все найдешь ответы в безмолвии украинской тишины. Кто может лучше быть моих друзей? Веселых, деловых и бесшабашных, я знаю. Іноді він зносить башню, но в мірі нет надіжних людей. З Русланою все нормально, не переймайтеся. Ми чекаємо інформацію, що зараз відбувається саме в цей час, які події. До нас трошки пізніше мають під'єднатися громадські активісти. І там, і там нормальні ребята, без різниці. Іюль или февраль, Криму мусони, над Карпатами посади. Когда нам надо, встанем бок о бок, когда приспичит мы сильны поодиночке, порвали цепи, оборвем и все цепочки, мы можем выбирать из 100 дорог, латаем ямы и равняем кочки, и где-то на далеких берегах мы встанем вместе, как родные братья, нас не берут ни деньги, ни проклятия. Мы сами у себя давно в долгах,
порою забываю их отдать. Приходит новый день, мы поем, мы пашем, отдыхаем и танцуем, друг другу посылая поцелуи. Мы строим наш родной общий дом, и счастье все равно свое найдем. Мы счастье все равно свое найдем. Хороший анекдот на прощалочку. Кумы, як ви відносите до сексу втрьох? Нормально, тоді біжить додому, може ще встигти, так? Ребята, до завтра. Ми сьогодні ще здесь. Сьогодні не так холодно, як вчора, і не так холодно, як позавчора. А завтра нас здесь буде... Колеги, зайдіть, будь ласка, в чат та побаньте тролів. Там їх дуже багато розвелось, мені пишуть. Всі абсолютно. Справа в тому, що я один не встигаю відразу моніторити і соціал стрім, і чат. Ми не будемо. Нас нельзя не уважати. Хто мене чує, зайдіть в чат та видаліть всяку непотрібну. Якщо наняти на роботу в цій країні менеджери не справляються з цією роботою, ми поміняємо директора і його заму. А робити будемо те, що ми вміємо краще всіх. Жити, працювати і відпочивати. Зробимо часом. Давайте соберемся здесь опять одного ребенка, как 9 лет назад, а? И тогда, может быть, первый раз за все время Майданов по-хорошему напиться даже тем, кто вообще не пьет и не курит. Знаете, как Джеки Чан когда говорили: Джеки, а что вы делаете в отпуске? Он говорит: я приезжаю домой, сажусь в кресло-качалку, достаю сигару, наливаю коньяк, и вот так первый половину отпуска сижу и смотрю вдаль. Говорит, а вторую половину. А вторую я затягиваюсь, делаю глоточек и начну покачивать. Зараз в трансляции 3868 людей. Слава нації! Криворіг, вітаю вас. До речі, криворізці тут були сьогодні зранку і вже на поможе пішли, але прапора вже зараз не видно. Але цілий день стояли криворізці тут. Януковича великий талант попадати в просак, і те, що він хоче розлучити країну, роз'єднати, то завжди виконується все навпаки. Взагалі-то у Віктора Федоровича був унікальний шанс війти в історію, а не вляпатися. Дрогобичани, дякуємо вам. Як Дрогобичі в нас виглядає Майдан? Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Честь і слава тим, хто зараз входять в ніч на Майдані. Я кожної ночі говорю, що наші ночі є важливі. І всі ті, хто приїхали з різних куточків України, всі кияни, які тут стоять, вони повинні знати, що на нас дивиться весь світ. Вони повинні знати, що ми стоїмо за всіх. За всіх тих, хто не зміг сьогодні приїхати. За тих, хто слідкує за нами по телебаченню. За тих всіх, за кого були серця за Україну. І я хочу нагадати головні наші організаційні моменти. Для тих, хто приїхав цієї ночі вперше. Для тих, хто не було попередні ночі. Отже, в нас є харчування позаду будинка, біля будинку профспілок. В нас можна обігрітися, кому холодно. Донець, дякуємо, що ви з нами. Як виглядав сьогодні Майдан Донецьк? Але найкраще біля стелі можна обігрітися. В нас медичний пункт є головний в профспілках, але є також і по наметах медичні пункти. Справа є два намети, де записуються добровольці, загони самооборони, щоб ми були організовані. Дубно, привіт. Мені дуже подобається ваш ресторанчик біля фортеці. Завтра буде дуже важливий день. Завтра нас має бути тут на Майдані. А мені в Дубно подобається Микола Іванович Пшеничний, письменник, екскурсовод, який проводить по замку, і людина просто з безмежним почуттям гумору. А також мене вразив у вас Тараканівський форт своїм масштабом. Це
Зоя, Київ, до зустрічі навіче, обов'язково будемо разом. Світлана, партійні прапори є, їх досить багато, але національних прапорів набагато більше, і це дуже важлива символіка. Також хочу відмітити, що партійні прапори мають право знаходитись тільки на вулиці Хрещатик. На Майдані немає жодного партійного прапору. Завтра нас буде тут мільйон. Завтра буде черговий етап нашої революції. Завтра ми покажемо, що ми є громадянами, і ми будемо самостійно визначати нашу долю. Долю України. Стоїмо до перемоги! Стоїмо! Єгорко, насправді хліб, схід і захід разом. Багато сьогодні було людей з Донецької області, з центральної України, з Західної України, і це дуже приємно. З Криму дуже багато. З Криму дуже багато приїхало, і слава Богу. Я, кстати, як керівник об'явленням, дуже рад гостям, особливо таким позитивним, як ви. Хто нас дивиться сьогодні цілий день, то ви бачили, що тут є дуже багато прапорів з надписом «Донбас», «Донецьк». Я зараз бачу прапори з надписом «Макіївка», Дружівка, по-моєму, звідси не видно, ще якісь, саме зі Східної України. Ми ждемо вас! Борщаговка, ми ждемо вас! Дарниця, ми ждемо вас! Житомиряни, ми з вами також. Подол, ми ждемо вас! Виноградар, ми ждемо вас! Оболонь, ми ждемо вас! Теремки, ми ждемо вас! Дніпропетровськ, ті люди живі, все нормально з ними, ті, що попали в реанімацію після побоїв. Разом ми сила! Разом ми сила! Разом ми сила! Харків, дякую за те, що ви з нами. Харків'ян тут досить багато. Схід, захід, центр, південь, північ, всі разом. До речі, приємно, що кримчани приїхали. До речі, і наскільки я бачу, цього літа і минулого літа дуже багато вже поляків відпочиває в Криму. Так що Крим насправді вже такий дуже-дуже європейський. Там навіть туристика наставлена вже в великій мірі на поляків. І ще нагадую, у нас на Майдані немає п'яних. Для нас п'яні – це тітушки. П'яних просимо виходити за периметр. Ми гріємось чаєм, ми гріємось піснями, ми гріємось танцями, але найголовніше, ми гріємось... Так, і справді на Майдані немає жодної випившої людини. Я вчора сам спостерігав, хто вночі нас дивився, міг бачити, як людей виводили, хто не міг іти, виносили за межі Майдану, тобто тих, хто трошки перебрав з алкоголем. Тут зона тверезості. Добрий вечір, Італія. Привіт і Тернополю. Привіт, дружівці, привіт італійцям, віва Італія, віва Україна. Партійні прапори нам не заважають, але це акція громадська, громадянська, так? І найважливіше, що цю акцію творить сам народ. Партії наші лише очолюють це все, щоб спрямувати в добре русло. Але, як бачите, завтра буде саме віче, а на віче збиралися для того, щоб дивитися у вічі один одному, а не на партійну символіку. Тобто, насправді, це є справжнє віче, тому що люди дивляться обличчя один одному, спілкуються і висказують свою позицію. Так що, це казка. Москва, дуже дякуємо, що ви з нами. Молодці українці з Москви і росіяни, які нас підтримують. До речі, були тут росіяни, недавно навіть ходили тут з російським прапором, так що дуже гарна атмосфера. А наш білорус тут далі спілкується з нами, і це дуже-дуже класно, так що приємно пізнавати один одного. Хочу сказати, що нас підтримують українці зі всього світу. Сьогодні у нас було пряме включення з Амстердаму, де ми показували Євромайдан в Амстердамі. Будьте з нами, ми також плануємо і надалі проводити пряме включення з різних куточків світу. Тут мені сподобалася така, в чаті написав хтось: «Дай мені тітушку, я зроблю з нього пампушку».
Так, Дубно є на Майдані, я бачив прапори з надписами Дубно. Зима – це символіка для нас. Насправді взимку гарно всі збираються, бачите, зимовий дух нас об'єднує. А до речі, дуже цікаво, пам'ятаєте віршик Лесі Українки «Мамо, йде вже зима». Якщо хтось не знає, то в інтернеті знайдіть, прочитайте. Зазвичай люди, які його читають, то сльози падають, капають з очей. Тут запитували, хто при мікрофоні. При мікрофоні Анатолій та... Та Яник. А також наша подруга Аня, яка зараз спілкується з нашим білоруським другом. Естонія, дуже-дуже дякуємо, що ви з нами. Взагалі Прибалтика нас міцно підтримує, всі прибалтійські держави. І дякую вам, і дякую українцям, які працюють в Прибалтиці чи живуть. І дякую естонцям, литовцям, латвійцям, які нас підтримують. Тут, перепрошую, скажіть, будь ласка, а де представник білорусів? Так, білоруський прапор ще висить, а також їх є багато на Майдані. Зараз я десь знайду, вам покажу. Лондон, hello. Good night. Світлана, добре, що пишаєшся своїм народом, своєю країною, своїми людьми. Насправді, ми надзвичайно красивий народ, і то фантастика. І, напевно, ми доводимо в першу чергу не світові, а самим собі. Бо, пам'ятаєте, може, 90-ті роки, як всі казали, що ми нічого не варті. А насправді тепер все, і ми, і весь світ пишається нами. І можна показати, що ми варті дуже багато чого. Поки професіональні музиканти налаштовують... Нью-Йорк, thank you. ...одну козацьку легенду. Про боротьбу, про вічний... А що за антиєвромайдан, то за Верховною Радою стоять тітушки в кількості 200-300 осіб, і їх 1500 беркутівців оточує, охороняє. Це є антиєвромайдан. Слухай, там вісити, що флаг Білорусі, що ще не вісити? Полтава з Києвом! Зараз у нас стоять люди в наметах! Зараз ми відстоюємо свої цінності, відправляємо людей на Київ, і, власне кажучи, Полтава кожного дня доводить, що вона разом з Києвом стоїть, разом з Києвом і буде стояти до самого кінця. Тому що... Прапор звідси поки що не видно, чи висить ще прапор в Білорусі. Сподіваємося, що ще висить. Зате білоруси до нас підходять. Дивіться, щоб не підгоріло. Так, я вже з усіх сторон згоріла. Я ж говорю, а в мені революції? Тут така комедія, то ми сидимо біля бочки розжареної, і вже всі підгорили, всі курточки попалили собі. Єлена Сергій, спасибо большое. Смотрите нас дальше. Ми прийшли. Цієї ночі знов заструблений. Зараз до нас підійдуть білоруси. Хлопці, підходьте сюди. Ну, принаймні кілька. Добре, зараз. Ти один в чистім полі супроти сотень спустів. Хлопці, дівчата, підходьте сюди, брати. Зараз хвильку Толік направляє. Підходьте, бачите, скільки є білорусів з прапором білоруським, підходьте сюди, щоб ваші обличчя були видні. Хлопці, підходьте, дівчата. Дякую білорусам за те, що вони з нами. Це відважні люди. Подивіться, вони не бояться свого режиму також, і вони є прекрасними людьми. Прийшли ділитись радістю, прийшли нести мир і прийшли нести прекрасне спілкування. Бо коли ми задні поспілкувалися з Толіком з ними, бо просто ну я такий щасливий, як свиня в болоті від того спілкування. Тобто іншого виразу немає, але просто щастя є велике. Скажіть пару слів. Видаєте, ми їхали до вас 20 годин. З Мінську ми виїхали організованим автобусом. Ми від'їхали від Мінську 50 кілометрів. Нас спинили гаїшники і у нас забрали автобус. І ми їхали до вас автостопом. Ми приїхали сказати, що білоруси, прогресивні білоруси з вами.
Мы надеемся на вас, мы надеемся, что вы сможете, и разом с вами сможем, и мы когда-нибудь. Мы разом с вами, Беларусь, разом с вами. Тримайтеся, змагайтеся, брати, змагайтеся. Так, мы никого не боимся. Хай режим боится нас, мы никого не боимся. І Україна також з Білорусі. Я думаю, що в Білорусі будуть такі самі протести, то ми вас підтримуємо, хлопці. І я думаю, що ми будемо завжди вільними всі разом. І дякую, що ви є. Слава Україні! Слава Білорусі! Слава Україні! Слава Україні і Білорусі! Ура! Дякую вільним білорусам. Ми насправді вільні. Що? Хлопці там хочуть виписатися з України. Ну давайте, відскочте тоді. Скажіть, що ви хочете сказати, звідки ви є? Я з міста Харкова є. Я приїхав сюди підтримати Євромайдан. Звичайно, після тих событий, які в нас прийшли. Після побиття мирних студентів, дітей і так далі. Ну, це от спілкуюсь, ходжу, хто приїхав іще до нас. Ну, дуже приємно, що нас підтримують студенти з Болгарії, білоруси, ну і так далі, хто. Так що, бачите, харків'ян є дуже багато, і класно, що таке є. А я з Львова, бачите, ми з протилежних частин України, і схід, і захід разом. Так що, класно. Дякую. Слава Україні! Привіт з рівненчанам! Всіх рівненчан завтра чекаємо тут, в Києві. І хто ще не проснувся, нехай вже і не лягає спати. Я Валентин. Більшість тих, хто може мене сьогодні побачити, впізнають і знають. Запрошуємо. Тут дуже гарно і гостинно. Робимо свою історію своїми руками самі, не чекаємо на когось, бо дочекатися можна ніколи. Слава Україні! Як бачите, Валентин запрошує рівненчан, бо Янукович хотів перетворити Україну на Рейхскомісаріат Україна і там, напевно, зробити ставку Еріка Коха, Азарова, але, на щастя, такі люди з Рівного і з цілої України йому цього не дадуть. Слава Україні! Дякую. Добрий вечір всім людям. Вчора мене посетила одна ідея, хочу з вами поділитися. Представляєте, ми так хотіли в Європу, що вступили одразу в весь мир. І тепер ми – це ціла планета, українська, наша, національна, жовто-блакитна. Всім привіт! Дякуємо дуже. Цікаво просто, то Яник знов. Цікаво, чи хтось би з нас вирішив себе так поїхати в Білорусь, коли би поліцаї наші забрали гаїшники і наш бус, чи ми би автостопом добралися би до Мінська. Я би, напевно, був би дуже-дуже здивований і міг би опустити руки, і боявся би. Але подивіться, яка відвага тих людей. І слава Богу, що є такі люди відважні в Білорусі. Валентину ви передаєте привіт, він вже відійшов, так що я думаю, що духовно він почув той привіт, можете йому на мобільний телефон передзвонити і сказати своє також захоплення його відвагою, його сильним духом. Всі, хто хоче побачити і почути своїх друзів, які зараз знаходяться на Майдані, а ви зараз дивитеся нас, телефонуйте їм, ми надамо слово будь-кому із тих, хто тут є.
До речі, щодо слів, сьогодні як в день трошки брав інтерв'ю в людей, зауважив дуже цікаву річ для мене. Якщо я підходив до людей понад 45 років, то відсотків 70 з тих людей питало, а чи добре я сказав? Тобто наслідок такий тоталітарний. Я кажу, нормально сказали то, що від серця є найкращим, що може бути. А покоління до 25 років десь відсотків 20 говорили тільки, чи добре я сказав. Тобто зміна ментальності є дуже-дуже сильна. Так? Тобто люди не бояться говорити те, що думають, і не бояться бути засудженими за те, що говорить те, що лежить на серці. Я думаю, що Білорусь ще дозріє до того, щоб зробити те саме. Лукашенко також навічний. Але то вже інша справа, інша історія. Щоб ми, українці, пам'ятали подвиги нашого великого народу. Слава Україні! Дякую, Київ. Полтава з вами! Французи, дякуємо. Українці Франції, дякуємо. Червоно-чорний – це не анархія. Червоно-чорний прапор – це прапор УНУПА. Люди мають право також на носіння такого прапору, як прапору жовто-блакитний, тобто національний, як прапора національного татарського і так далі. Тому що якщо ходять на антимайданах з червоними комуністичними прапорами, вони також мають на це право. Вони є громадяни, які мають своє бачення світу. І ми нікого не засуджуємо тут, ні за які прапори, тому що різні люди розвивалися в різних історичних обставинах, і це є нормально. Кожен має право мати свою точку зору. Головне, що з тими прапорами, чи червоно-чорним, чи червоним, ніхто нікого не вбиває, а радісно всі співживуть тут. Дякую, Молдова, за те, що ви з нами. Коли я приїду, обов'язково з'їм вашої зами. Це найбільше, мені дуже подобається ця ваша страва. А мені дуже подобається молдавське вино. Так, вино в Молдавії теж гарне, особливо червоне, сухе. Лунає по цілому світу. І зараз я хочу заспівати вам пісню, яку знають в цілому світі, яку знають всі українці, від малого до старого, від старого до малого. Гуцулка Ксенія для вас! Поїхали! Співаємо! Інна Лайф, ми разом з вами. Тримайтеся! Де опозиція, запитують? Ми не знаємо, вони перед нами не звітуються. Завтра буде марш мільйонів. Ветербай. Справа в тому, що саме цього Руслана і вимагає, що потрібно змінювати систему влади, а не обличчя в владі. Тому, можливо, її не хочуть дослухатися. Інна Лайф, чекаємо. Івано-Франківщі, ви нам потрібні. Таня та Віталій, можливо, ти нас дивишся. Приїжджайте. Це мої друзі з Франківщини. Хочу вам щось сказати, щоб нас не чули. Сан-Франциско, дякуємо, що ви з нами. Я вважаю, якщо наша влада має хоч каплю розуму, вона має відступитися, тому що якщо будуть будь-які силові дії з її сторони, вона буде абсолютно в міжнародній ізоляції. Можливо, десь на березі Слонової кістки її приймуть більш ніде.
Василь Ревкало. Білоруси дійсно на Майдані, і білорусів досить багато тут є. Руслана просто геніальна людина. І вона насправді, я пам'ятаю, 2004 рік вона була дуже емоційною, зараз вона може не так емоційна, але дуже мудра, так? Тобто її емоції перейшли в таку зрілість і мудрість, і вона просто феноменальна людина, і я захоплююсь нею. Івано-Франківськ, вітаю вас, добре, що ви нас дивитеся. Приєднуйтесь завтра до нас. Потяг ще, може, не виїхав. Ні, думаю, що потяги всі з Івано-Франківська до Києва повиїжджали. Черкаси точно є на Майдані. Черкаси, я бачив два прапори. Один жовто-синій з написом «Черкаси», а другий з гербом «Черкас». Файне місто Тернопіль, дякую, що ви їдете на Євромайдан. Я мав 17 років, так що приїжджайте. А у влади й нема розуму, там нема на що надіятися, так? Я думаю, що влада без розуму зрозуміє, що треба віддати владу народу. Катарці, дякуємо вам! На край села хатина, заглядає вікно з мерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ільки! Ой, смереко, розкажи мені, смереко! Донбасці молодці, сьогодні донбасці виступали на сцені і підходили сюди досить багато людей з Донбаса. Так що дякую вам, хлопці, за те, що ви підтримуєте Майдан. Ми не знаємо останніх новин з телецентра. Погугліть та нам розкажіть. Калушани, івано-франківчани, добре, що ви їдете по 2-3 автобуси постійно на Львів. Я думаю, що не тільки автобуси, але й потяги. Ви дуже-дуже активні, молодці. Черкащани, молодці. Вінниця, дякую, що їдете до нас. Шахтарі з Донбасу. Зараз я не бачу, де саме їхній прапор, але були і виступали. Я пишаюся тими людьми з Донбасу, з Криму, які приїхали сюди. Бо легко приїхати львів'янам, тернопільчанам, де більшість населення підтримує Євромайдан. А ці люди засуджені в своїй місцевості, але саме вони є тим світлом, який показує, як треба працювати, як треба жити, як треба відповідати за власну державу і бути небайдужим. І я пишаюся такими людьми з Донбасу і з Криму. Руслана якраз тут не розколює нікого, ніякий Майдан на двоє, вона всіх об'єднує. Дякую, хлопці, вони нам принесли чаю з імбирем.
Кузьма на Майдані не виступав. Виконавець це то капець. По-азіровський класно. Йолку вже практично чуть-чуть залишилось прикрасити. Я думаю, що завтра ще доїдуть люди і докрасять йолку, доприкрашують йолку до кінця. Так, ми і є справжній народний канал, тому що ми працюємо для тих, хто наплатить гроші, як би це не звучало. Але ми працюємо за ваш кошт і для вас. Еще раз просьба для всех, пожалуйста, распространяйте ссылку на наш канал. Очень бы хотелось, чтобы как можно больше людей смотрело, что происходит на Майдане, ощущало эту атмосферу. И завтра, кто не сможет добраться до Киева, выходите на Евромайдан в своих городах или как минимум смотрите нас. Валентинка, напевно, вже пила той чай з імбирем, щоб похуднути, або робила на Майдані вже той чай, що рекламуєш. Дякую за чай. Насправді, то найсмачніший чай на світі, який зроблений в таких польових умовах, такими люблячими руками. Привіт, Запорожжя, спасибо за підтримку. І Париж теж. Можливо, хтось ще не знає, Аня до нас приєдналася з Відня прямо, вона теж дивилася. Скільки, Аня? Декілька ночей. Декілька ночей дивилася, а потім вирішила все-таки не в онлайні сидіти, а приїхала тут, і вже вона десь третю ніч, так? Третю ніч вона вже з нами разом веде ефір. Аня внесла стільки радості, стільки живчика тут, так що... О, як усміхається гарно. Аж хочеться працювати, правда? Sacramento, thanks for being with us. Напевно, всі чекають, що Янукович буде саме там на Йолці, разом з Азіровим сидіти. По поводу вопроса, где Евромайдан в Париже, обязательно ищите в интернете, точно будет, 100%. Погуглите, где. Наверное, у посольства, но не уверен. Пам'ятаєте, як казав Янукович, відкриває пам'ятник Гоголю, самому лучшому поляку в мірі. И вот опять в чате какие-то координаты для перечисления денег. Никому не верим. Все координаты на официальных сайтах. Это мошенники. Зараз я его забаню. Вот Калифорния с нами. Калифорния, у вас тепло, да? У нас снег идет. Ну хорошо, что вы нас смотрите. Зато у нас очень энергетически позитивная атмосфера. Що це за чай такий, питали, приїдьте і скуштуйте. То як сало, що на нього дивитись, його їсти треба. Так само чай, як чай. Треба його пити, і тоді скуштуєте, і будете знати. Нью-Джерсі з нами, дуже приємно. Весь світ нас дивиться. Підтримуємо. Це відчувається. Завтра на Майдані в Нью-Йорку. Супер! Як будете на Майдані в Нью-Йорку, не забудьте Статую Свободи з собою прихопити тут до Києва. Я не конфетка. Я особисто хотів би бачити на Статуї Свободи український прапор. Нью-Йоркці, організуйте, будь ласка, мені буде дуже приємно. Що ви велика, єдина українська нація, дякую вам!
Так, азіром буде гірляндою тут на ньомці. Дуже символічно буде, коли статуя свободи буде тримати український прапор. Мінчанин Юра, як мені Аня Яник би поїхав домой, не знаю. Я думаю, що і так би був тут, але Аня все це освітлює просто, роз'яснює всі серця. Клементін, я його вже забанив. Віденці, Аня, з Відня привіт. О, Відень, привіт, хто нас дивиться? Я знаю, у Відні завтра теж буде акція підтримки. Звіробой, так, можна, підходьте до нас, ми приймаємо на лічман також. Уляся, дякую за те, що прочитала «Мамо, йде вже зима» Лесі Українки. Здравствуйте, я приехал с Кировоградщины, хотел обратиться к своим друзьям, которые считают, что здесь все за деньги. За деньги на самом деле стоят возле Верховной Рады, которая за партию регионов. Мы здесь не за политика, мы здесь за изменение системы. Когда будет все равно, какой политик, когда будет... Мы здесь стоим за изменение полностью системы в стране, где будет полностью закономерная, справедливая зарплата, пенсия, где будет, не будет коррупции, где будет демократия и не будет такого произвола, как был до этого. Спасибо. Дякую віденцям, дякую запоріжцям, дякую Сан-Франциско. Дякую вам всім. Ви є дуже-дуже хороші. Берлін ЕУ. Я зі Львова і ви зі Львова, тільки в Берліні. Так що вітання Київ-Берлін, який йде через Львів. Дякую, що ви з нами. Іспанці, Мадрид, дякую, що ви будете на Майдані Мадридському. Ви прекрасні. Принесіть нам трошки тепла. Харківчани, дякуємо. Не знаю, що в Амстердамі завтра буде акція. Сьогодні була, мусите поцікавитися амстердамців на сайтах своїх пошукати. Руслана ще не готова, вона має вийти на співання гімну. Зараз гімн буде, перша година, так що має по ідеї вийти Руслана. Коля, дякуємо не за тепло, а за вашу жару. Головна пісня нашої держави, головна пісня наших сердець. Сан-Франциско, дякуємо, а тепер зараз разом всі заспіваємо гімн України. Ви, звичайно, знаєте, що ця традиція ще до тої традиції долучається. Те, що зараз ви усі, Руслан каже, без неї не починати. У нас є ще 30 секунд, але, будь ласка, вже ліхтарики. Дніпропетровці, дякуємо, що ви з нами. Готуйтесь до виконання гімну. Зніміть свої мобільні телефони, включіть їх ці ліхтарики, світлячки, які освітять кожного з нас, освітять тих, кого тут немає, запросять. Кого нема ліхтариків, то включає своє серце. Лондонці, дякуємо, що ви підтримуєте Україну. Кожному
безмежно вдячна. Поки я з вами, ви зі мною, мені добре і спокійно. Зробіть приємність, побудьте сьогодні з Русланою до ранку. Я вас прошу. Найкращі ночі, які коли-небудь були на вільному Майдані, на нашому Майдані Надії. Казали, чоловіки кладуть кулак на серце, кулачок на серце. Так мені козаки розповідали. Кулак на серце, а жінки беруть відкритою долоню і отак на ліву частину кладуть. А чоловіки на серце. І ліхтарики. Але мало ліхтарики. Прибільше. Хтось шкодує батарейку. Не шкодуйте батарейку. Тої золоті хвилини України, хай світяться ліхтарики по всьому світу. Курди, я прошу всіх співати України по всьому світу, всіх, хто нас підтримує. Які курди в комітетах, вилізьте нарешті. Мерла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Богдан, молитва, во время молитвы выступай. Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Мені захотілося сказати перемоги Україні. І підняти так, пам'ятаєте, я сьогодні просила, що це віче. Перемоги України, відповідаємо віче. Добре, я кажу, перемоги Україні, ви кажете віче. 3, 4. Перемоги України! Віче! Перемоги Україні! Віче! Перемоги Україні! Віче! Мені дуже подобається. Вам сподобалось таке? Так! Виглядає світло, позитивно і з надією. Україна має асоціюватися тепер. Це є, як знаєте, відмітили, що це є галочка, а так само, що так цей символ означає перемогу. Я тримаю цей символ і я вірю в свою перемогу. Я знаю, що мій голос почує Бог. Я знаю, що мій справедливий голос почує весь світ. Перемоги Україні! Перемоги Україні! Віче! Перемоги Україні! Віче! Дуже вам дякую. Я дуже хочу сказати вам приємні і добрі, щирі слова. Я збираю собі ці всі ідеї, і в мене вони зберігаються на телефон. Ви можете мені їх надсилати на телефон, і я, якщо буду встигати це все перечитувати смс-кою 067. Італійці, дякую, що ви з нами. 067-672-6724. Так ми завжди збиралися зі студентами, я завжди мала від них інформацію. До речі, якщо б я студентам не оголосила... То... Івано-Франківці, дякую їм дуже. Львів'яни, дякую, що співаєте з нами. Тому я вас прошу, я не просто так це роблю, щоб знати від вас кожну ідею, кожну думку. Наскільки я буду встигати читати ці смс. Але я... дуже цікаві завжди отримую ідеї. І це феномен Майдану. Знаєте в чому? Що будь-яка людина, яка є на Майдані, краще знає, що потрібно для України. Повірте,
Жавіше. Я вже забув, де право, де ліво. Так до ранку взагалі забуду, що такі слова існують. Право, ліво. Як партії. Ліва партія, права партія. Ми вже в ефірі, ми можемо спокійно спілкуватися. Да, ми тут стоїмо, спілкуємося, не знаємо, що ми в ефірі. Прекрасно. Добрий вечір ще раз вам. От я вам обіцяла, що я обов'язково приведу студентського активіста. І він пояснить, що тут, в принципі, відбувається, чого тут збиралися студенти знову на стелі. Чого ми сюди прийшли? Так, от кричав цей от гарний рупор, що треба збиратися студентами. Дуже допомагала в цьому Руслана Лежичко, що студенти нарешті мають зібратися, і громадські активісти в один наметик, і нарешті вже ті ініціативи, які вони по своїх окремих кубках, оргкомітетах позбирали, зібрати все-таки в одну, щоб був якийсь один орган від студентів і громадських активістів, який би там делегував відповідних людей кудись на якісь з'їзди, меморандуми, рішення, заяви, всі, щоб все координувалося з одного. Я зрозуміла, тому що, наскільки я знаю, вже зараз збираються кілька груп і починають представляти Євромайдан, і вони називаються, що вони є від всіх студентів і громадських активістів, а ті студенти і громадські активісти просто нічого не знають, наскільки я розумію. От щоб не було такої плутани, не має бути один орган, так? Так, звісно. Один орган, який, в принципі, зможе дійсно делегувати на переговори людей і зможе... Ми фактично, і я, і люди зі студентських організацій, які ми тут об'єдналися, були майже на всіх, на багатьох оргкомітетах, там трохи послухали, і зрозуміли, що тих людей треба все-таки взяти за руки, якось за ноги і звести в одну точку. Так, бажано, щоб воно більше молоді було під тому, тому що це їх країна, в якій вони мають жити. Я погоджую, що справді тут набагато креативніше, набагато, старше покоління додає свого досвіду якогось конструктиву, але, і студентів теж не треба якось обходити, серед них дуже багато хороших активістів, і думаю, що якщо створити гарні умови, то вони можуть між собою знаходити спільну мову, спільні речі, якісь допомоги. Тому та спільне бачення. Нам потрібно спільне бачення для цієї країни. Дякую. Ну що, йдемо за студентами? Йдемо. Йдемо. Народ Руслану вимагає. Може і сюди. Так, буде Руслана. Так чи ні? Буде Руслана, буде. Точно, я зараз повідомлю. Здорова була. Йдемо зараз, буде Руслана. До речі, хочете жарт? От абсолютно такий жарт. Так, ми зараз запрошуємо Руслану до ефіру, але коли вона підійде, я точно не можу вам сказати. Чекайте. Руслана буде давати інтерв'ю в прямому ефірі. Тому що як ніколи це треба сказати. Оце я сьогодні так презентувала. Тепер останнє, що я хочу вам сказати. Нас були, коли ми були біля стелі, у нас були правила Майдану. Ми собі і студентами придумали такі правила Майдану. Я вам зараз це оголошую. Перше правило Майдану було, що Майдан не можна очолити, до нього можна тільки приєднатися. Чи вам подобається таке правило? Тепер друге правило Майдану. Студенти є серце революції. Вам подобається таке правило? Третє правило Майдану. Оце я додала, напевно, після того, що ви сказали. Єдність. Чи вам подобається таке правило Майдану? Наша перемога. І дивіться, ще одне є правило Майдану. Це сьогодні додалося. Що це місце, де кожен українець має відчути свій потенціал. Вам подобається таке? Все дуже добре. Тоді я буду придумувати різні гарні речі для нас сьогодні вночі. А ви маємо музику? Поїдемо. Музика – це найкраще. Вже хтось сказав, що в Україні це творча революція, що з'являється багато творчих речей. Давайте придумувати багато. Творчість, мистецтво – це є реальний позитив. Це те, що завжди пісні, танці, всі гарні малюнки, вірші, все, що від мистецтва буде з'являтися, буде завжди прикрашати. Майдан буде завжди прикрашати нашу революцію або еволюцію. Творча революція мені дуже подобається. Подобається?
Ще кажуть гімн Євромайдану. Співаємо гімн Євромайдану. Давайте зараз гімн Євромайдану. Доброї ночі. Спочатку згадаємо слова, а для тих, хто не пам'ятає, чому заново слова дуже прості. Україно, за волю вставай! Україно, за правду вставай! Україна, вставай, рідний край захищай! Україна, за щастя вставай! Україно, за волю вставай! Україно, за правду вставай! Україна, вставай! Рідний край захищай! Україна, за волю вставай! А тепер Україна золота, і ви співаєте! Дмитрий Медусов, не перешивайте ваші повідомлення, бачимо. Суми, дякую, що ви дивитесь разом з нами. Приєднуйтесь до нас, якщо можете тільки. А якщо не можете фізично, то серцем приєднуйтесь. Як буде називатися революція? Еволюція, творча еволюція, як казала Руслана. Це співає, можна сказати тільки одне – українці. Мітьок, привіт!
ребята, для пополнения нашего счета, да, координаты на сайте все правильные, на нашем официальном сайте. Мітя, ти головне завтра прийди на час, висипайся гарно. Світлана, дуже гарна назва, революція цінностей. Насправді, людей нема страху. Що би там не було, страх пропав з очей людей, страх пропав з сердець людей. Це еволюція цінностей, революція цінностей. У нас не може не получитися. Ми приречені на те, щоб в нас була перемога. Вона вже є. Перемога в самій ментальності, що ми не раби. Думаю, що дітям історії врешті будемо хорошу історію вчити. Новітню історію без табачника. Таку чарівну студентку зараз привела. Так, прошу. Доброго вечора. Я зараз молитву буду. Я вас прошу до слова. Слава Ісусу Христу. Слава. Ні, то ми під час молитви не можемо. Після молитви ми не можемо. Ну, щось не знаю, що говорити чесно, у мене щось обидва. То правду треба казати? Зустрічаємо воскреслої любові самого Господа Ісуса Христа в наших душах. Інакше не можна назвати цей феномен нашої солідарності, душі, братерності, сестринності. До речі, класна ідея. Що це не революція політиків, а еволюція. Наш постраждальний український народ переживав різні етапи. Етапи, які можна назвати етапами наслідування Ісуса Христа. Він разом з Ісусом страждав. І наші попередники, діди і прадіди, жили в цей період, коли в їхніх особах присилали на Сибір, страшували, коли вони ставали мучениками. І сьогодні вони з неба є також разом з нами злучені. Був етап, коли наш народ переживав смерть, розп'яття на Голгофі, на Христі, покування у гробі. Коли його хотіли привалити камінням і сказати, що все, закінчилася його історія, закінчилася його доля, його вже більше ніколи не буде, він помер. Він так і спів Ісус Христос. Третього дня буває Воскресіння, так само воскресаємо. Виходимо з гробів минулого. Звук зі сцени слабенький, тому що дуже тихо говорять. Дякуємо тобі, Господи Ісусе, за це чудо, Бога, перед нами.
Назар є у нас. Повторюю для всіх. Дуже тихо говорять зі сцени, тому нічого не чути. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Хлопці, ну підійдіть теж. Чекай. Юля, підійди. Дуже гарний чоловік, він називається Филип. Він просто хоче сказати доброго мені слова, щоб так само долучитися до нашого дизайну. У нас нормально в кадрі, все гаразд. Я, як обіцяла, вам буду приводити студентів, громадських діячів. Ми будемо тут розмовляти, що ж тут відбувається і як з цією ситуацією далі, що з нею робити. Я вам хочу представити студентку Олю з КНУ. Так. Оля, що тут відбувається взагалі? Чому студенти зараз знову прийшли під стелу? Чому не розбивають намети? Для чого? Загалом ми хочемо зараз виступити як окремий суб'єкт. Я закликаю вас, українці, небайдужі люди, ми мусимо побороти нашу злочинну владу. Наша опозиція нам на даний момент не допомагає. Ми хочемо створити раду, координаційну раду студентів. Ми хочемо створити народне віче, яке було сильним опором і сильним відштовхуванням будь-яких репресій щодо нас і взагалі далі подальших вирішень питань. Ми хочемо виступити третьою силою. Люди, приходьте, повірте в нас, повірте в Майдан, приходьте сюди. Ну це дуже добре. А яким чином ви збираєтеся створювати? Які організації там будуть присутні, наприклад, в цій координаційній раді? Ну, координаційна рада, перш за все, в нас складається студентів абсолютно всієї України. Це не лише Шевченка, це не лише Могилянка, це студенти абсолютно всіх районів. Вони вже на даний момент існують така організація, вони мають свій маніфест, вони мають певні переговори з опозицією, яка нас, в принципі, толком не сприймає, не слухає і не приймає наші рішення. Другий момент, ми хочемо залучити всі решту організацій. На даний момент є понад 3 тисячі організацій в Києві, які працюють на покращення реально нашого майбутнього якогось проєктування нашої думки. Наскільки я розумію, це буде окрема територія, вільна від політики, але це буде територія громадського сектору. Так, в першу чергу треба зауважити на те, що територія дійсно буде аполітична. Ми будемо збирати, як до християнських часів, народне віче. Ми будемо слухати кожного, ми будемо збирати з 50 людей одну людину, яка буде представляти народ інтересу. Це дійсно реально, це реально зробити, тому що за 5 статтею народ є владою. Народ є владою. Добренько, якщо можна, тоді вас поміняємося. Ваша думка з цього приводу, представте, скажіть, будь ласка, звідки ви? Звати мене Роман, я представляю КНУ Шевченка також. Я прийшов сюди на Майдан, щоб відстояти свою життєву позицію. Тобто я хочу, щоб мене поважали, щоб я був громадянином своєї країни, щоб я вирішував, яким шляхом має йти Україна, яким шляхом має йти держава, я вирішую своє майбутнє. Зараз ми будемо створювати не тільки громадський сектор. Найголовніша наша задача – це об'єднати студентів, об'єднати, активізувати, максимально мобілізувати студентів. Скажіть, будь ласка, чому саме тут і чому саме зараз? Те місце є символічним, я почну, чому саме тут. Це місце є символічним, саме тут 21 числа починався збір студентів
починався збір активістів, людей, які тоді ще підтримували Євроасоціацію. І саме на тому місці ще не було політичних гасел, ніяких політичних вимог не ставилось. Ставилась лише одна мета, щоб Віктор Федорович Янукович підписав Євроасоціацію. Після того, як він провалив це, ми вже будемо ставити політичні вимоги, тобто це відставка Януковича, відставка уряду. Але ми також маємо зауваження, ми також маємо певні вимоги до опозиційних лідерів. Опозиція нам на даний момент не допомагає. Тобто нам пообіцяли намет, але нам його ще й досі не поставили, не принесли навіть. І тому ми змушені мерзнути, стояти на холоді. 2-3 години ми вже стоїмо і чекаємо цей намет. Добре, я думаю, що все буде гаразд, в принципі. Я не бачу, що тут є роз'єднання якесь, мета-то, в принципі, одна, наскільки я розумію. Так, роз'єднання ніякого немає, відбувається навпаки об'єднання. Об'єднання студентів, об'єднання громадських активістів, громадських організацій. Ми збираємось і будемо вже самі вирішувати. Добре, дякую. Дякую вам. Прошу вас до ефіру. Ні, хтось каже, хтось сказав, що хоче правду сказати. Ну йди сюди, ну не бійся. Зараз до нас хочуть приєднатися, до речі, мене звуть Анатолій. Зараз до нас хочуть приєднатися наші грузинські друзі. Друзі, запрошуємо вас до мікрофону. Будь ласка, режим вільного мікрофона. Хочу сказати, що хлопці не дуже навіть по-російськи вміють, але скажуть кілька слів, а далі по-грузински будуть говорити. По-грузински теж будемо говорити. Во-первых, привіт, Україна. Ми вас дуже любимо. Ви наші друзі, ми завжди відчували вашу підтримку. Ми приїхали з Грузії вже 12-й день. Ми будемо до кінця з вами. До последнего, как говорится. Ну, слава Украине! Слава героям! А спеть можете что-то по-грузински? По-грузински? Я, например, без голоса. Ты можешь? Я без голоса. Мы как-то неудачливо попались. Да? Скажите, пожалуйста, что-то по-грузински. Пару слов таких хороших, только по-грузински, все вместе. Україна з Гаумарчос! Модлоба, Грузія! Спасибо большое! Спасибо, це Модлоба. Модлоба. Ще тут є таких троє хлопців з Левандівки, я сам з Левандівки, з Львова, то вони також можуть сказати пару слів. Хлопці, підійдіть, будь ласка. То Левандівка – це район міста Львова. Ну і три таких хороших, красивих хлопця з Левандівських підходять, також можуть сказати пару слів. Перш за все хочу вітати. Вітаємо всіх з нашого Київського Майдану, з нашої столиці, серця нашої України. От закликаємо всіх вас, друзі наші, приїжджайте до нас, до Києва за перемогою. Борімося, бо ми того варті. Разом ми є сила, ми переможемо. Цю владу більше неможливо терпіти. Хто мене чує з Левандівки, зі Львова, з Харкова, з Донецька, будь-якого куточку України приїжджайте до нас. Запрошуємо. Нас їсти достатньо є, тепло вдягнені всі. Так. Слава Ісусу Христу, доброї ночі. Третя ніч на Майдані. Вночі тут дуже прикольно. Всіх запрошуємо на Майдан. Якщо нема змоги приїхати на цей Майдан, приїжджайте, приходьте на свої майдани в своїх містах, в Сімферополі, в Харкові, в Одесі, в Ужгороді, в Луганську, в Донецьку. Ми всіх чекаємо, ми всіх любимо. Думаємо, переконані, що ви любите нас. А тому долучайтеся. Долучайтеся до справедливої справи, до доброї справи, бо добра справа завжди добро переможе зло. Ми за нього говорити навіть не будемо. Дякуємо вам. Слава Ісусу Христу! Передаю вітання для цілої України. Закликаю всіх завтра приїхати на вічі, тобто вже сьогодні. Тут дуже гарна атмосфера, все дуже прикольно, все дуже класно, тому приїжджайте. Слава Україні!
І ще одне хочу всіх попросити про молитву. Бо молитва нам потрібна дуже сильно, іменно в той час, коли ми боремося за наші права, за нашу свободу, щоб наших дітей ніхто не ображав, не бив і не посмів ніколи бити. Слава Україні! Дякуємо дуже хлопцям з Левандівки. І насправді Господь Бог дає нам перемогу ментально вже в серцях, а далі перемогу, яку закріпимо юридично. Дякую вам, хлопці з Левандівки. Це знову Роман. Знову Роман Шевченка. Я хотів би дати відповідь людям, які пишуть в чат, що студентам не вистачить досвіду. Досвід ми будемо отримувати під час проводження нашого студентського віче. Ми будемо отримувати досвід. Також ми відкриті для людей, які нам можуть допомогти, які мають певний досвід. Не потрібно казати, що ми тут стоїмо за гроші. Ми стоїмо за гроші, але за свої. За свої гроші ми тут стоїмо. Я 400 гривень особисто своїх з кишені витратив сюди. Дякую всім за увагу. А ще студенти, ану, підійдіть сюди. Ні, але садіть. Вже говорили просто. Подивіться, скільки є студентів, гарних дівчат тут таких, так що якщо студенти ще не знайшли собі студенток, то може знайти другу половинку таку хорошу, яка радіє, веселиться. Так що приїжджайте, бо насправді Майдан – це не є просто боротьба зі злом, це боротьба добром з самим собою і з ворогом. Просто боротьба добром за добро, так? Боротьба посмішкою за добро. Боротьба радістю і милосердям за добро. Це є найважливіше. І подивіться на обличчя тих людей. Подивіться на обличчя кожного з нас. Обличчя світлі. В очах очі – дзеркало душі. Обличчя – дзеркало душі. Дякую. Все, дякуємо вам. Люди, приходьте. Ми не померзли, пісня зігріває, всі танцюють гарно, так що піснею, танцем, радістю переможемо зло. Любіть українське, вірте в Україну, слава Україні! Ми заграємо для вас не думи сьогодні, а пару веселих, драйвових, клубних, оброзок наших улюблених народних пісень. Лондон, дякуємо дуже вам. Вони зараз будуть біля звуку там налаштовуватися, собі пробуйте все, щоб гарно звучало. Ви можете, крім смс-ок, передавати мені сюди записки. Я буду їх читати. Бачите, грузини навіть можуть вивчити гімн України, а Азіров із Януковичем не можуть. Сюди охороні наперед, а вони одразу несуть до сцени і кладуть. То буде дуже цікаво, щоб я від себе щось не додавала, а читала ваші думки зі сцени. І вам буде приємно, що ви сказали, і я то сказала, ви то все почули. Пише одна жінка. Привіт Назарові Бобуку до Львова. Від Славіка з Чикаго. Рада, це Анатолій передав. Чи знаєте?
Питання, де Вакарчук? Не знаю, то як в фільмі «Брильянтова рука». Сеня, а ну-ка об'ясні товаришу швидко, чому Володька збрив уси. То так само і тут. Де Вакарчук, не знаю. Як корабель назвеш? Справа в тому, тут говорять про розкол, все, розколу нема ніякого, є проблема у спілкуванні опозиції із громадянським суспільством. Вони не хочуть дослухатися до вимог громадянського суспільства. Все, вітайте хлопців, вітайте оплесками, грійтеся. І це різниця Майдану 2004 року і 2013-го. На Майдані 2004 року люди віддали все в руки лідера, а тут люди хочуть мати свій голос, і щоб опозиція тільки висловлювала думку народу. Ми не хочемо просто передати владу, я так розумію, громадянське суспільство не хоче просто передати владу, змінити прізвище, вони хочуть контролювати процеси, які будуть відбуватися в країні. А також мати вплив на ці процеси. Ще одне маленьке оголошення. Дивіться, вас постійно камера знімає. І ви зірки на весь світ. Як я хочу, щоб ви просто посміхалися. Бо тут є різного формату музика. Одним таке подобається, іншим таке. А виходять, грають всі. Але ви хоча б посміхайтеся, якщо комусь важко махати руками чи щось. У нас є чіткі вимоги до опозиції. Опозиція має вважати студентів, має включити студентів до координаційної ради, щоб ми також мали змогу впливати на ці події. Зараз у вас такої змоги немає? Зараз ми такої змоги не маємо. Немає ні однієї людини зі студентів, представника студентів, в координаційній раді революційного штабу. Ось відповідь на ваше запитання. Миколаїв, дякуємо, що ви з нами. Дякую, лондонці, за підтримку. До речі, щодо студентів. Скажіть, будь ласка, скільки років видають нам паспорти? Студенти – це є такі самі громадяни України, як пенсіонери, як і зрілі люди. Вони мають право голосу, як на мене, мають право висказувати свою позицію, щоб до них дослугались. Вони є повноцінними, повнолітніми громадянами України. Ще раз попереджаю, за нецензурну лексику в чаті бан без попередження. Мабуть, четвертий рік навчив суспільство. Бо що відбулося в четвертому році? Ми змінили прізвище, але не впливали на ситуацію і не контролювали хід подій. І фактично нас зрадили.
Як на мене, дуже важливо, щоб дослухались до вимог студентів, але також важливо зрілості студентів. Пам'ятаєте 2004 рік, хто представляв наші молодь і хто тепер в владі, так? Тобто деякі люди просто взяли, використали політичний олімп для того, щоб війти в владу і красти гроші. Просто на студентській хвилі там були висунені. Я думаю, що студентство дозріло до того, щоб вже не допустити до таких речей, щоб хтось використав їх серед їхніх лідерів і потім війшов владу не для того, щоб представляти їхні інтереси, а для того, щоб красти гроші. І думаю, що 2004 рік всіх навчив. Олександр ФР. Дякую, посміялися. І, по-моєму, теж з 18 років право голосувати, тому студенти мають право голосу і право впливати на всі події. У нас ще з'явилась Аня, вона трошки відігрілася, дам хвильку, слава їй. Cześć, jestem tutaj. Mario, Maria. Janek jest tu. Так, в нас зараз іде сніг і трохи прохолодно, але у нас велике багаття і досить багато людей зібралося навколо багаття, таке маленьке. Маленький осередок спільноті. Так, ні. Так, українки дуже гарячі дівчата, тому ми витримуємо на Майдані так довго. І ще будемо витримувати. Я з вами згоден, Тарас Бойко, 35. В принципі, аби, наприклад, я був при владі, я б забанив би як мінімум 50%. До того ж назавжди. Яник правий завжди не може бути. Яник, звичайна людина, яка має право помилятися і бути невігласом в багатьох речах. Ми мусимо виробити механізм ілюстрації, я думаю, що це буде зроблено. Так, розмовляємо по-польську. Хто, може, є з Польщі, слуха, то може гадати тутай. А Аня в нас розмовляє англійською, французькою та німецькою. А ще є тут люди крутяться поруч, які розмовляють білоруською, грузинською і іншими молдавськими мовами. Я мислю, що виробимо якісь механізми, хто буде контролював владу. До кінця ні, зрештом є представники різних організацій сполечних, які са дуже викшталсаними людьми і з дуже добрим духом. Для того вони можуть внести щось нового і контролювати очередку там влади, зрештом здаючи справоздання для своїх студентів, для своїх приятелів студентів. І не тільки студентів, але зрештом кожна група може здавати справоздання
від своїх представників у владі. Давайте хлопців послухаємо, досить веселі хлопці. Там такий кровожадний зі смертною карою. Смертну кару вже відмовились ми від неї, повертатись, напевно, ніколи не будемо. Думаю, що це є на 100%. Маріо, Марія, мали ж такі досвідчення з помаранчевими. Мислю, що зробимо механізми, які унеможливлюють знову контроль над влазом для певних осіб. Зараз ми ще послухаємо думку студентів, що вони думають з приводу Майдану, та взагалі їх думку хотілося б знати. Скажіть, будь ласка, що вас сюди привело? Для чого ви тут? Взагалі, всі, напевно, на камеру дивитись. Всі, напевно, кажуть, що за ідею і тому подібне. Але, знаєте, в мене є товариш, он він там стоїть, це Ромчик. Ось, він тут прийшов сюди перший і сказав мені, що він перший прийшов зі свого університету. Ось, я не буду називати університет, тому що його виженуть відразу, але він не боїться. Він революціонує і він привів мене сюди, але знаєте, чому я тут? Я розмовляв до цього часу російською мовою. І взагалі в мене всі батьки, з Росії. Да. Ось. І ми вирішили з ним самі підтримати цю ідею і розпочали страйк особистий, вже 6 днів розмовляємо українською мовою, але до цього ми взагалі це не вміли. Тобто, ми, знаєте, ми за дружбу. За дружбу один з одним і взагалі за тих людей, які тут стоять. Тобто, отак. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи може зараз наше студентство самоорганізуватися і виступити третьою силою на противагу теперішній владі і опозиції? На вашу думку? Я вважаю, що можемо, але потрібен лідер. Потрібен чоловік, який всіх поведе, тому що опозиція, вона є стороною Євросоюзу, а влада наша є стороною, Путін, розумієте, да, мене? Ось, а треба третій лідер. Я сьогодні зустрів на вулиці жінку, яка мені каже, що треба, не треба нам не одне, не інше, треба самоорганізуватися і вирішувати свої питання самі, такі розвинені країни. Але я кажу, так, звичайно,
але йдіть і на Майдан, беріть мікрофони і зазивайте на це людей. Хто на це погодиться? Закличте, будь ласка, людей. Закликати людей? Так, на народне віче. На третю ідею? На третю ідею. На нашу ідею, на нашу українську ідею. А ви саме, ви представники третьої ідеї? Так. А хто лідер? Народ. Народ лідер? Так. Так треба одна особистість, обов'язково. Або, ну я не знаю, або колектив. Якась партія, яка це буде очолювати. Студентство добре, але ну хто саме? Які КПІ? На вашу думку, студенти не можуть організуватися і різні громадські організації для того, щоб утворювати і взагалі представляти собою третю силу. Звідти вибирати лідера? Можуть, звичайно, але треба, знаєте, найголовніше розпочати. Якщо зробимо перший крок, тоді, звичайно, все можемо. Я можу зараз сказати щось в мікрофон, а потім, розумієте, все рівно стояти за якусь із двох ідей. Я за те, щоб створювалась третя ідея, але це потрібно хтось, щоб розпочав це. Я не знаю, якби я потрапив, можливо, в цей колектив. Я би допомагав саме цій ідеї. Ми просимо вас допомоги. Люди, ми збираємося всі, за Дістели. Всі студенти, всі організації, ми вас скликаємо. Ми збираємося за Дістели. Дякую дуже. Дякую. Дякую вам. Наступний? Підходьте, люди. Тут? Можна? Ви студент? Я студент. Ні, мені потрібні студенти. Я студент. Якого університету? КРОК, юридичний факультет. Можна сказати? Гаразд. Скажіть, будь ласка, ваша позиція стосовно нашого Майдану. Чи вважаєте за доцільно збиратися зараз за Дістелею і утворювати наступну силу, про яку ми зазначали попередньо? У мене дуже конкретна позиція насчет Майдану. Україна – це європейське государство. Україна вибрала свій путь, демократичний путь. Демократичний путь – це путь вибору народом політиків, яких ми нанімаємо, які повинні діяти в інтересах народу. І народ вибирає своїх правителей, які повинні обеспечувати благосостояние нашого народу. Благосостояние народа должно зависеть и состоять в том, чтобы все люди жили хотя бы на каком уровне? На уровне среднего прожиточного минимума, чтобы хватало на все. У нас этого же нет. Политики стараются обеспечить только себя и свои карманы. Тобі передають респект зі Львова. Дуже дякую Львову, дуже дякую всій Україні. Слава Україні! Героям слава! Так, я вважаю за потрібне сказати свою думку, що народ наймає політиків, і політики повинні працювати на народ, а не народ повинен працювати на політиків, і політики за наш рахунок не повинні набивати свої кармани. Ще я вважаю, що демократичний європейський шлях України повинен розвиватися. Україна повинна бути в Європейському Союзі і повинна бути якнайшвидше, тому що наші люди своїм сознанням, я хочу перейти на русский язык, так как вы понимаете, своим сознанням, своим положением заслуживают лучшего будущего и лучших жизней в нашей стране. Дякую дуже вам, дякую. Що таке? Кажіть, що? Слава Україні! Героям слава! Скажіть, будь ласка, для чого ви сьогодні тут зібралися? Яка ваша мета, яка ваша кінечна ціль? В чому полягається ціль? Моя мета в тому, щоб
наша Україна була вільною, щоб вона не була залежною від когось, від цієї влади, котра почала знущатися досить давно над нами, над нашою українською державою. Дякую дуже. Шановні українці, я як студентка КНУ хочу сказати вам, що таку маленьку річ. Я ходжу вже третій тиждень на Майдані, я тут ночую. І що я побачила? Я дійсно бачу гідну націю, яка заслуговує гідної влади. Але цією владою можемо стати ми. Тож я закликаю вас, шановні українці, організації, студенти, будь ласка, збираємося позаду стели, організовуємо своє майбутнє. Я вірю в нас, я вірю в Україну. Дякую вам. Слава Україні! Здравствуйте. Доброго вечора. Извините, що буду розмовляти по-русскому. Просто вийшло так, що я родився в той момент, коли було у мене в місті тільки дві школи з шести, які говорили по-українському. І мене відправили в русську школу. Это... Ніхто в цьому не виноват. І я вийшов в цей ночний Київ. Я сам з Канева, Черкаська область. Кстати, всем привет с Канева. Но большинство людей там как бы пассивно относятся к этому всему, да. Просто они не были здесь, они не видят весь этот патриотический позитив, всю эту патриотическую ситуацию. Наш Майдан позитивный. Конечно, конечно. И они просто не видели всего этого, что здесь происходит. Мне приятно. Приятно здесь находиться. И, как бы говоря, я за то, чтобы поменялась эта вся власть. Я не буду матюхаться. Хочется, очень хочется послать их всех этих. Да, я не буду этого делать. Я просто скажу, что украинцы, это нация сильных людей. Сильных людей. Даже казачество. В казачестве я могу поднять историю, я этим занимаюсь. История, да. Наша Украина, казачество – это сила. Сила нации, сила всего. Сила духа, да, дух. Дух виден на Майдане, на Майдане. Слава Украине! Героям слава! Спасибо, спасибо. Поки тут давали інтерв'ю, я так побачив. Вже не думають, але як гучніше попросити, то вони щось зроблять. Знаєте, що я вас просила, а люди справа, бо там іноді камера бере. Ви всі відповідальні за те, що зараз говориться про Майдан у всьому світі, бо ця трансляція онлайн, вона надзвичайно популярна. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки. І я хочу, щоб в Австралії, в Німеччині зараз
Польщі всі дивилися і бачили вашу усмішку, вашу. Я і спеціально вам показую руками щось таке, щоб красиво дуже було, розумієте? Бо я трошки в тому розуміюся, я ви собі уявляєте, скільки концертів я робила. Непоганих. Непоганих концертів. Я вам... Знаєте, як ми то все зробимо, я піду трошки посплю, відпочину, поцілую чоловіка, обніму, і потім гарно заспіваю вам, гарний дам концерт. Дивіться, одна жінка мені, дівчина, написала, хочу внести свій вклад в перемінах нашої країни. Можливо, коли буде необхідно допомога в будь-яких справах. Буду дуже вдячна допомогти. Справа в тому, ви тут нас кажете, що там люди виступають. Там справа в тому, що ми даємо мікрофон абсолютно всім. А щодо того, що він випивши чи ні, особисто я від нього перегару не чув, я вам чесно кажучи. Ви прийшли би сюди на Майдан, спробували би тиждень тут знаходитися цілодобово. Я б тоді на вас подивився. Багато дуже просять. Ми максимально позитивні. До речі, після гімну хочу зачепити таку тему, бо я бачив, що сперечалися на тематику смертної кари. То просто хочу задати певне питання тим, хто пропонує смертну кару. Зараз допоможе співати гімн України. Ми запалюємо ліхтарики наші. А зараз буде гімн України. Запалюйте ліхтарики, і мені хочеться зняти з себе щось, тому що мені тепліше. Набагато тепліше. Я хочу бути біла, світла. Мені хочеться більше білого кольору, не хочеться темного. Але ліхтарики, щоб зігріли всіх нас більше, не шкодуйте. Не шкодуйте свого вогника. Ніколи. Ніколи свого вогника не шкодуйте. І для себе, і для всіх інших. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Чи місто Рівне, ви хотіли, щоб ми вас оголосили. Чому Умань підняла табличку і тримають? І видно, що це Умань. Прапор, покажіть, це зараз на прапорі що пише? Львів. Львів. А далі що пише? Гірське. Тут що пише, я не бачу. Покажіть, які ще надписи. Ану. Кіровоград. Село Писанка. От пишіть, щоб ми бачили, я буду оголошувати зі сцени, хто є. Київ, Коломия, так. Черкаси пише, Харків пише, так. Полтава, чую, Полтаву вже чую. І ще пише, чи Бібрка, здається, так. О, я чую. Бо ви пишіть, щоб я бачила, добре? Самбір. Дивіться, як ви приїхали містом,
чи групою можете починати самі поволі скандувати, яке ви місто. Добре, а ми будемо слухати, які міста. І навіть Ялта є, Крим є у нас. Так, то слово «навіть» неправильно. В першу чергу, що є першу з нами чергу, Крим так. І Ялта. Крим, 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 а в когось прапор Алчевськом далі. Алчевськ, Алчевськ, Алчевськ. Бачите, ми дійсно схід і захід разом. І всі. Вся Україна разом. І південь, і північ. Вся Україна. Тільки єдність. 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 А я тебе навчу. Ні, от зараз ти послухай, я тебе навчу. Ніколи людей не можна казати і просити, що вони мають робити. Люди самі, ми маємо послухати, чи подобається то вигукувати, чи ні. Правильно? О, але один маленький секрет. Якщо робити наголос сильніший на слово «є», то воно ще має значення. Є, оце є, ми є. Єдність. Ми попробуємо тільки з наголосом на перше. Але ми не підказуємо. Люди самі таке говорять. Єдність. А тепер ще раз зробимо репетицію, щоб зняли всі камери. Журналісти, давайте, знімайте, і то скоро викладайте в інтернет. Але знімайте людей, не нас знімайте на сцені. Готові? Ще раз робимо таку репетицію із наголосом на «Є». Самбір, я на вас особливо надіюся. Самбір, Алчес, Харків, прошу, Вібрка, Львів, будь ласка, всі Рівне, всі, хто тут є на Майдані. Наголос на «Є». Добре, приготувались. Єдність. Як завтра буде віче тут величезне, то ми робимо такі, тут повітря це все робиться. Ми з вами сьогодні багато зробимо корисних речей, просто на відчутті. Бо це слово, воно робить особливо цей простір весь. І хлопці, повірте, сьогодні ви дійсно море, ви просто зоряне небо. Кожного разу все більше і більше. От щоночі я бачу все більше і більше позитивних, яскравих облич. Слухай, гарних людей. Давай не будемо балакати. Багато всі хочуть балакати. Самбір, дякую, що ви з нами. Жовква, дякую, що ви з нами. Але не чекайте команди, ви самі можете командувати. Приїхати і тут допомагати, і самі брати владу в свої руки і командувати разом зі всіма. Відома пісня, ти ж мене підманула, але в нашій обронці. Зоя 54, мудрі слова. Понеділок вітрям розом по поліном, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодо, зума розуму звела. Ти ж мене підманула, тебе мати така була, і сестра така була, підманула, підвела. І насправді, як кобзарі шпілюють класно. Якщо в когось пропадає зображення, натисніть, а F5 воно з'явиться. Одесите, дякую, що ви з нами. Коля 100, я на Лемедівці живу, вони на садові, недалеко, 20 хвилин ходу один від одного. Нема!
Жовкова, молодці, що пропускаєте через Малахів автобуси на Київ. Молодці, так тримати. Казала у п'ятницю, підем разом на вулицю. Я прийшов, тебе нема, о, відмагнула, підвела. Ти казала у суботу. Не знаю, як називається група. Група Кобзалів Шпілярів. Підем разом на весілля, на народне віче я прийшов. Питання було, чи я з місць пікетування аж маю інформацію, немає. Тобто з різних міст України я на даний момент немає інформації, що там твориться. Зрештою, ви тут всі є в чаті, то можете сказати, всі з різних міст, і так що розкажіть, що твориться в Одесі, в Кіровограді, у Львові, в Ужгороді, в Сумах і так далі. Скільки ж можна? Скільки ж морожено? Ну, послухайте, Майдан, цілий тиждень обіцяє і не приходить. Ну, як це називається? Жешув, дякую дуже. Сказав, що піде в Європу, а не йде. Ну що, то гарна зала, цілий тиждень, прийди, прийди. І усім казала навіть куди-куди, бейби! Я хожу собі, блукаю, а тебе ніде немає, він обіця, я перед іншою гуляю. Бачите, як шпілюють Кобзарі, наскільки класно, класні в нас музиканти. До речі, ще раз пригадую, хто з нами, може, перший день в онлайн-трансляції, що зазвичай всі тут аматори, ніхто тут не є професіоналом. Як ведучі на сцені, так само ведучі тут біля мікрофонів наших, так само і музиканти не зовсім професіонали там виходять. Так що це дуже-дуже цікавий момент, що люди розкривають свої таланти неповторно. І це байка просто. Майдан розкрив серця всіх людей і таланти всіх людей, які, про які навіть ніхто не підозрював. Хрещатик з стрічками зшито і кров на затертих швах. Стрий, молодці, що ви підтримуєте, маєте вічі. Дякуємо, слава Україні! Тут згадували багато міст, а полтавчани просили передати ковдру для Руслани, щоб не мерзла. І згадати полтавчан, волонтери передають людям ковдри, передають теплі речі, передають термоси і багато іншого. Дякуємо полтавчанам. Ще пишуть, що просять заснувати фестиваль української музики «Майдан». Отака є ідея. І ще написали, а ми Хмельницький, нас забули, слава Україні. Молодці лондонці, що пікетували Діма Ахметова. Анна Ахметова. Ну, ви знаєте, щось мало записок. Мені на тій стелі передавали... Херсонці, місто Кафовка, дякую, що ви пікетуєте. З міста Червонограда передав хтось гроші на Майдан. Куди можна їх передати? Інформаційний центр, підійдіть до штабу і там запитайтеся. Є тільки, я знаю, що є одна скринька, три. Три скриньки. От, Ополе, дуже дякую, що є ще з нами. Всі солідарні, всі скринька знаходиться в будинку профспілок, перша. Друга, Київський державний адміністрат. Чернівці, широка душа, дякую вам за все. Тільки три скриньки, основна це ось тут, у нас зараз підходимо, якщо у когось є, а краще в день, вночі, на різні провокації, і нікому не давайте гроші, тому що, знаєте, зараз багато людей з'являється, які хочуть цим скористатися. Я тобі хочу сказати, не буде провокації, рука просто вже не підніметься. Я прошу, щоб ті, хто хочете зробити, щоб просто вже рука не піднялася, такі речі робити.
Я передала гарну записку, і я хочу зачитати перед тим, як в нас буде молитва. Спочатку було слово, і слово було Бог. Білогір'я, Хмельниччина, привіт вам з Майдану, з Києва. Ра, сонце, символ Бога, Отця, Ом, звукове вираження Бога.